Тетяно, доброго ранку з поверненням. Дякую. Дякую, що знайшли час, що завітали до нашого ранкового ефіру. Тож, фестиваль журналістики «Буковель натхнення». Яка його мета була? Чому він був створений і чому ви були його відвідали? Вам слово. Дякую. Доброго ранку, Ірина. Доброго ранку, шановні телеглядачі. Дійсно, в Івано-Франківській області відбувся другий всеукраїнський фестиваль «Буковель натхнення». Рік тому директорка Українського журналістського фонду Людмила Ольховська і очільник благодійного фонду Олександр Шевченко заснували цей фестиваль із метою, щоб в українському медіапросторі з'явилося більше позитивних матеріалів. І рік тому оголосили конкурс, в рамках якого журналісти зі всієї України мали би підготувати і подати на цей конкурс найкращі матеріали, які виготовили за стандартами конструктивної журналістики. Було дві номінації або дві рубрики. Одна з них називалася «Дій активно, живи позитивно», а інша «Поспішай творити добро». Я думаю, що назви ці також є символічні, тобто у цих матеріалах, а їх подали на конкурс майже 1000. Достатня кількість, так. І героями цих матеріалів були люди, які своєю щоденною самовідданою працею змінюють Україну, змінюють життя в нашій країні на краще. А що вас мотивувало зробити заявку і який у вас був матеріал? Так, я також знаю про те, що у світі нині є така тенденція, що все більше журналістів роблять матеріали саме за стандартами конструктивної журналістики. Йдеться про те, що журналісти не лише актуалізують якусь проблему, якесь питання, а й пропонують своїй аудиторії шляхи її вирішення. І для мене цей фестиваль, я думаю, це перш за все була одна з можливостей більш професійно робити матеріали от за стандартами конструктивної журналістики. І у нас є також цикл матеріалів. Наприклад, одна з наших програм називається «Мистецтво жити», у якій ми також розповідаємо про такі позитивні історії. Наприклад, про людей, яким пропонували роботу за кордоном, але вони вибрали, зробили свідомий вибір залишитися в Миколаєві і робити наше місто кращим. Наприклад, це тренер із тхеквондо Григорій Хозяїнов, який виховав, наприклад, чемпіона світу. От відбувся чемпіонат у серпні цього року в Узбекистані, і спортсмен із Миколаєва став чемпіоном світу вперше, виховав чимало чемпіонів Європи. Це також, якщо говорити про конструктивну журналістику, герої наших програм, це, наприклад, психологи, волонтери, це Олена Снісаревська, це Оксана Янішевська та інші. Тобто ці люди брали участь у таборі для дітей, який відбувся протягом літа у Карпатах. Це діти військовослужбовців, діти воїнів, які загинули в АТО, організували ці табори за кошти Чеської Республіки, але наші миколаївські волонтери там працювали безкоштовно. І вони розповідали в наших програмах про те, яким чином вдалося допомогти дітям і яким чином можна стати учасником цієї програми у наступному році. Тобто з тією метою ми робили ці програми, щоб було дійсно якомога більше дітей з Миколаївської області, яким потрібна ця допомога, щоб вони знали, яким чином долучитися до таких благодійних проєктів. А які ще заходи відбувалися під час фестивалю? Скільки днів він тривав? Три дні. І в рамках фестивалю були майстер-класи, лекції, прес-конференції, були також, було, наприклад, там заняття йогою, вчилися малювати. Тобто це все, ну, це такий як комплекс заходів. Тобто з одного боку це був як форум, з іншого боку ніби то і були, і було чимало розважальних заходів. Але що ще важливо, що символічне місце проведення цього фестивалю – Буковель. Тому що мало хто знає, що село, на території якого розбудували цей комплекс, приблизно 15 років тому було
одним із найбідніших в Україні. І за цей період, за цей невеликий період, нині воно стало одним із найбагатших в Україні. І ми мали можливість поспілкуватися з Олександром Шевченком, який і був засновником Буковелю. І він розповів про те, от завдяки чому їм вдалося досягнути таких результатів і як їхній досвід можна застосувати у інших областях України. Тому що... Зокрема, в Миколаєві, як ми можемо застосувати? Так, ще хочу сказати, що одним із напрямків роботи журналістів і одною із тем, на яку відправляли матеріали на конкурс, це була децентралізація. Тобто завдяки цим матеріалам ми можемо дізнатися, як змінюється Україна. І, наприклад, Буковель, і це і є отим яскравим проявом того, як швидко, як глибоко європеїзується Україна, і в тому числі українські села. Тому що от головна мета цієї реформи децентралізації, щоб не було величезної різниці між життям у містах, в обласних центрах і селах. Тобто це і є філософія Євросоюзу, стерти оцю грань. І тобто ми у багатьох учасників, от я чула про те, що говорили журналісти, що нам було важко повірити, що особливо ті, хто бачив вперше Буковель в тому числі, було важко повірити в те, що ми знаходимося на території України. Тобто було таке відчуття, що це країна в країні. І у мене теж виникало чимало питань, чому у цих людей рівні дороги, чому є вуличне освітлення. Тобто ми живемо в одній країні. І я думаю, що от... Ви знайшли відповідь на ці запитання чи ні? Я можу сказати про це словами Олександра Шевченка. Він говорить про те, що аби розвивалася та чи інша територія, той чи інший населений пункт, перш за все, потрібно, щоб при владі були порядні люди, які би дбали не лише про свої інтереси, а й про інтереси громади. І потрібно, щоб була стратегія розвитку і план розвитку. Тобто, якщо говорити про цей регіон, то є чимало таких стереотипів, що вирубують ліси і за рахунок цього збагачують свої населені пункти, свої громади. Так. Ну, і пан Олександр спростував цей міф, він вводив цифри, які свідчать про те, що насправді навпаки на цій території ліси відновлюються. Тобто, скільки було, скільки є зараз, це один із стереотипів. Також щодо того, чому це корисно, щоб журналісти бачили ці позитивні приклади і потім ділилися зі своєю аудиторією, тому що таким чином люди теж будуть підштовхувати своїх представників місцевої влади до того, аби вони були більш активними. Тобто, якщо вдалося в іншій області зробити село багатим за 15 років, то чому нам цього... Тобто, чому у нас немає досі таких результатів? Чому не користатися практично, да, цим досвідом? Які ще отакі найголовніші засади чи аспекти ви винесли з собою і хочете зараз донести, зокрема, до всіх миколаївців? За цей фестиваль, за ці три дні. Інформаційний простір перенасичений негативом. І в умовах інформаційної війни журналісти є воїнами інформаційного фронту. І в залежності від того, як ми подаємо ту чи іншу інформацію, так її і сприйматимуть люди. А в чому унікальність цього фестивалю, на мою думку, що його організували для того, аби покращити якість журналістських матеріалів і професійний рівень журналістів саме за кошти українського благодійника, тому що зазвичай подібні заходи в Україні відбуваються саме за кошти благодійних фондів європейських або американських. Тобто, чим більше буде наш інформаційний простір насичений якісними матеріалами, і у людей також з'являтиметься надія на те, що все-таки не потрібно опускати руки, а хоч такими невеликими кроками, але йти вперед і робити щось корисне для своєї території. Ще це подолання, знову ж таки, тих стереотипів, які складаються. Тобто, от є такий стереотип, що в Буковелі все дуже дорого. Але я хотіла запитати про це. Так, і пересічним українцям поїхати туди, відпочивати там, це просто, є така думка, що недоступно, так? Але, знову ж таки, в чому причина? Як сказав Олександр Шевченко, що це не в Буковелі дорого, а це українці отримують невисокі зарплати,
працювати, і тому не можуть собі дозволити отакий якісний відпочинок. Тобто ті послуги, які вони надають, вони насправді коштують набагато дорожче, аніж зараз можна за це платити. Угу. Зрозуміло, Тетяно, я вам дякую. Ще таке запитання, дуже коротенько, чи будете ви ще намагатися брати участь в такому фестивалі? Я розумію, що він щороку і буде ще в 2020 році, так? Так, якщо в наступному році буде цей фестиваль, то я, звичайно ж, ми відправимо роботи, тому що в цьому році наші роботи не оцінювали, бо я пізно про нього дізналася, і тому ми не могли от взяти участь, як саме свої роботи подати. І я ще хочу сказати, що зараз, знову ж, в умовах інформаційної війни постійно журналісти шукають нові шляхи, яким чином розповідати про війну. І у нас, от чому я би хотіла подякувати колегам, які розміщують на своїх сайтах матеріали, які йдуть в нас в ефірі, ми робимо таку як посткомунікацію, тобто я розшифровую ці матеріали, і, наприклад, от про психолога Оксану Слісаревську, про яку я говорила, яка була учасницею нашої програми. От, наприклад, видання «Блінком», видання «Маяк», це Юлія Ткач, видання «Ніколаївські ізвєстія» і «Родної причал», редакторка Олена Філінюк, тобто люди також, журналісти розміщують ці статті і таким чином наповнюють інформаційний простір позитивом. Дуже швидко, час 9-та година, більше позитиву, менше негативу, хай наші матеріали будуть якісними завдяки таким фестивалях. Я вам дякую, що детально нам розповіли. Тетяна Бакоцька, журналістка, була у нас в гостях.